Che ha sempre un doppio scudo. Mi trovo se lo vedi. Lascio voi mai. Restuite. Організаторами змагань виступили управління освіти, молоді та спорту, спілка, Виноградівська спілка, районна спілка ветеранів Афганістану. Проводиться першість Виноградівських дітей США серед юнаків 2005-2007 року народження з футболу. Присвячення виведенню військ з Афганістану. Ну, сьогодні зібралося 8 команд наших по відділенням, які працюють у Виноградові та у селах району. Кажи, що я кажу. Андрію! Дай! Рома!